Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, який незабаром залишить цей пост, зустрівся з українськими спортсменами-військовими, які у Великій Британії готуються до ігор воїнів. Серед них – запорізький пауерліфтер Євген Олексенко, представник від окремого батальйону територіальної оборони міста Запоріжжя. Лейтенант Тур особисто потиснув руку Борису Джонсону та подякував за підтримку. Йдеться на фейсбук-сторінці запорізької окремої бригади територіальної оборони. Як це було, розповів Суспільному. У нас було кілька зустрічей насправді. Перша зустріч була в прийомі, де приїжджав міністр оборони Британії. Вже потім нещодавно була зустріч з прем'єр-міністром і нас запросили на вручення премії Черчилля, так би мовити, від України представляти. Ну, ми вручили йому прапор, ми, як кажуть, я його в Україну запрошував, в Запоріжжя подивитися. Він виражав нам слова підтримки. Ми поговорили з ним, хоча не так багато часу, як хотілося б, але він наполегливо продовжує свій курс, який він взяв ще спочатку підтримання України, ще спочатку війни. Тобто, що буде тренувальна, що буде, тобто, і підтримка і команди, і підтримка Збройних сил України, яких теж. До речі, теж Британії. Запорізький пауерліфтер Євген Олексенко – один із 33 учасників української команди, яка тренується зараз у Великобританії. В Україні вирішили не проводити через те, що є небезпека повітряних ударів, тому вирішили перенести все на за кордон. Тут, в принципі, вистачає всього. Ми в одному місці майже або організовано виїжджаємо в тренажерний зал, або тренуємося на місці, як правило. Тут нас і годують, і ми, ну, як в казармі фактично живемо. Як готель-казарма. За його словами, ветеранські змагання ігор воїнів планували провести торік, але перенесли через коронавірус. Відбуватимуться вони із 16 по 29 серпня в США, як і ігри нескорених. На відміну від них, у іграх воїнів Україна бере участь вперше.